сейчас буду отходить. Парни, туда, на той перекресток. За цієї хуйні, блядь, можна було вискочити і в'їбати його прямо в жопу. Та це 100 метрів. Танка, блядь, братан, я тут жалко, вони поддержки російські. Блядь, там танк, жопу, стій! Там танк, жопу, блядь! Скільки нас? Раз, два, три, чотири. Да, уже не дури. Блядь, я...